Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці парі цікаві розмови з важливими людьми, або важливі з цікавими. І сьогодні у нас буде дуже продовження дуже крутих ефірів з молодими науковцями, молодими людьми, які проходили систему Малої академії наук. Це дуже цікаво. Я, в принципі, вважаю, що треба побільше слухати людей, які будуть складати майбутнє нашої країни через 10-15. Ну, може, і раніше. Це я так, взагалі, якби, хто його знає. У нас зараз, враховуючи, що наскільки менше у нас стане людей в країні, то, повірте, кожна молода людина – це дуже важливо, тому що, по-перше, вона тут, а по-друге, потреба в ній буде просто шалена. Тому да, я про 10 років можу вже буквально завтра ці люди будуть визначати обличчя нашої країни. Тому дуже цікаво з ними поспілкуватися, послухати, чим вони займаються, як вони дивляться на світ, чим вони займаються, які у них пріоритети. Це дуже важливо і дуже круто. От у нас сьогодні якраз наступний випуск, так би мовити, програм з нашими манівцями молодими. І сьогодні у нас в гостях дві людини зі збереженням гендерного балансу, все як має бути. Шановна пані Поліна Ярифа, яка у нас учениця 11 класу школи номер 306 і вихованка відділення екології та аграрних наук Малої академії наук. Вітаю вас, пані Поліна. Добрий день. І пан Роман Дмитришин, який у нас випускник теж Київської МАН, відділення філософії і суспільствознавства. Оце, кстати, вже ко мені вопрос, як я теж. Сьогодні. Ну, я, правда, історією займався, але це теж мені близька тема. Ну, але він уже студент другого курсу, на секундочку, Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Тобто, от того самого КІМО. У мене, до речі, ваш викладач буде на ефірі на наступному тижні. Який на... У вас не викладає Микола Капітоненко? Звичайно, викладаємо. От він у мене буде якраз на ефірі на наступному тижні. Поговоримо про вас, я ваше прізвище запам'ятав. Да. Чудово, да. Ні, Микола дуже крутий спеціаліст. Да, і з ним дуже цікаво. Ми з ним завжди дуже у нас з ним завжди дуже класні дискусії на тему Китаю. Ну, то вже окрема історія. Ми зараз про вас. Я, до речі, зразу вибачте за гендерний баланс. Я з чоловіка розпочну. Бачите, звісно, сексизм, неравенство. Ну, в общем, welcome to the real world. Я просто хотів спитати, а якщо от ви студент, ви ж вже маном не займаєтесь, правильно? Чи можна? Чи до скільки можна маном займатися, грубо кажучи? Насправді, маном можна займатися лише до, ну, тобто, вже, якщо ти випускник, ну, випустився зі школи, все, це якби вже такий дедлайн, тобто ти не можеш продовжувати писати саме манівські роботи. Uh-huh. Тобто вже безпосередньо ти можеш лише займатися іншими направленнями. Але саме з маном вже якби така підводиться рисочка, ось, і ставиться три крапочки. Тобто, ну, тобто, але все одно зв'язок завжди зберігається. І який у вас зв'язок, пане Романе? От уже другий курс. Ось, ну, навіть сьогодні можна побачити, що другий курс, а все одно там пам'ятають, запрошують, тому, звичайно, що певний зв'язок залишається. Навіть не дивлячись на те, що вже минуло декілька років. Так, а ви, пані Поліна, у вас скоро цей зв'язок перерветься, бо ви закінчите 11 клас. Так, на жаль, але хотілося б якось далі продовжувати комунікувати з Київською МАН, оскільки це нереальне просто ком'юніті, яке дуже сильно заряджає і якось мотивує продовжувати взагалі прагнути до чогось вищого. Ну, до речі, дуже цікаво, як зараз, ну, діти, ви вже якби не зовсім то діти. Ну, окей, ви ще, можна сказати, підліток, тому що до 18. Хоча хрін його знає, як його рахувати, я не знаю. В общем, як хочете це називаєте. Як просто люди потрапляють в МАН? Мені просто цікаво з точки зору мотивації. От як ви попали? Вас хтось привів, ви подумали, о, клас, я хочу написати роботу. Як це відбувається? У мене достатньо така цікава історія, можна сказати. Ну, ще з дитинства мене захоплювала взагалі біологія. Також у нас в школі був як факультатив, можна сказати, екології. Угу. 9 клас. Так. Приходжу я собі далі знову на урок біології. Так. І тут мене вчитель біології починає якось запрошувати взяти участь в КМАНі. Так. Тобто це звучить... вчитель затяг. Да. Звучить якось дивно. Я чула про КМАН, що це писати якісь наукові роботи. Ну, я дитина, які наукові роботи, що мені там робити, можна сказати. Думаю, ну добре, схожу подивлюся все-таки, що ж взагалі це таке. І виявилося, що взагалі КМАН – це не те, що розповідають взагалі в усіх школах, що це писання якихось наукових робіт. Це перш за все просто якийсь шалений просто досвід саме. Досвід чого? В плані... Вечірки, алкоголь, чи що в мене на увазі, я жартую. Дуже багато чого нового можна пізнати. І можна дуже сильно взагалі загорітися наукою. Саме завдяки Київській МАН. Оскільки я прийшла, ну, я дуже вдячна, що у мене такі класні наставники виявилися. Це і Сученко Олена Миколаївна, та Мигалінська Анна Петрівна. Вони
просто затягли мене в це. Мене це дуже зацікавило. В 9 класі я просто відвідувала КМАН. Угу. Але потім в 10 класі я все-таки зрозуміла, що ну, було б непогано все-таки спробувати написати щось, якусь наукову роботу, оскільки мене дуже сильно зацікавило саме забруднення повітря. Тому що, ну, думаю, ви також достатньо часто бачили роки 2-3 назад у телеграм-каналах або у новинах стосовно забруднення повітря в нашому місті. Що Київ – це одне з найзабрудніших міст просто світу по повітрю і так далі. Ну, це трошечки, звісно, не зовсім, взагалі-то так. Це треба поїхати в ці забруднені місця, щоб це зрозуміти. Але так, да, у нас є великі проблеми. Деякі місця там просто давайте відверто скажемо, на Сакарки приїжджаєш. Чи, наприклад, на Деміївську площу. От там, звісно, да, там Аліс. Це то я погоджуюсь 100%. Ну, Сакарки – це моє улюблене місце, я думаю, ви розумієте, про що я там особливо. От, я не знаю, чому там якесь таке розові тріфти, туди приїжджаєш, особливо пам'ятаєте, коли в 20-му році пожежі були. І от пам'ятаєте, як там, то я приїжджаю туди навесні, ти виходиш так, і таке реальне враження, що ну, просто дихати без респіратора неможливо. От це було, звісно, не да, це був трешак. Я пам'ятаю цю історію. Так, але з іншого боку, якщо вже казати про чистоту в Києві, звичайно, ще певні проблеми, але не слід забувати, що є і, скажімо так, місця, де з цим проблем немає майже. Наприклад? Наприклад, Голосіївський район, зелені легені Києва, скажімо так. Можна поки так, що не забудували, радіємо. Ну, де-не-де вже забудовано, але все одно. О, ти я ж про що. Так, але все одно це зелені легені Києва. Якщо можна, я хотів би також трішечки розповісти про свою історію. Треба. Так, ну насправді я хотів би сказати, що це комплекс. Взагалі, як особисто я потрапив в МАН, це таке комплексне питання. І насправді, в першу чергу, я хотів би, ну для мене таким прикладом саме була моя тітка, яка в свій час була переможницею всеукраїнського етапу, здається, третє місце, якщо можна так назвати, переможницею всеукраїнського етапу. У неї була робота пов'язана, якщо не помиляюся, з зубами, тобто дослідження було досить цікаве. Це, в смислі стоматологічне? Так, щось було з цим пов'язано, тобто, да. І ну, в подальшому вона розвивалася в цій сфері, пішла ну, в цій сфері розвиватися, але саме вона, скажімо так, мене змотивувала сюди. І, звичайно, що також, навіть пам'ятаю, що це був 8 клас, навіть трішечки 7 клас, там, де нам в школі, ось наш директор школи, розповідав, типу, а хто хотів би піти там писати манівську роботу? І у нас взагалі ніхто нічого про це не знав. Всі ну, навіть не мали поняття, що це таке. Тобто, чим його їсти, і ну, взагалі, як це розуміти. Тобто, це було щось незрозуміле. І, звичайно, що це також викликало певне, ну, таке певне зацікавлення, оскільки з ранніх літ мені дуже подобалося завжди братися за щось таке нове, завжди спробувати щось, що... ну, тобто, раніше всіх бути першим. Ось. Тому для мене це також було... Бережно, ви так в політику потрапите, пане Романе. Ну, тут питання інше. А потім про вас буде розслідування у Бігуса виходить. Так що ви подумаєте, коли перший, тут таке. І надані треба першим бігти. Ладно, я ж... Іноді насправді так. Так, потрібно робити все зважено. Але тут питання все ж таки було того, що хотілося спробувати себе в чомусь новому. Бо людина завжди має себе пробувати в чомусь новому, для того, щоб зрозуміти насправді, ну... З межі своєї витривалості. Що подобається, що не подобається. Тому це в першу чергу була спроба, не сподобається, окей, сподобається, буду продовжувати займатися, розвиватися і тому подібне. Тому, звичайно, що це було для мене певним викликом, і я пішов на цей виклик, і вже в 8 класі це була перша спроба, перша робота, хоча я... Це скільки років було? 13? Здається, так, 13 років, тобто 8 клас, але варто зуважити, що 8 клас... В 8 класі ти ще не допускаєшся до контрольної роботи, тому я не мав, скажімо так, змоги займати якесь призове місце, але я мав змогу вже отримувати досвід. Тобто, і для мене це було саме основне. І взагалі для себе завжди. Мені так подобається, ви обидва кажете отримувати досвід. Так, досвід. Що, what does it mean? Що таке отримувати досвід? Поясніть мені, так, будь ласка, я може щось не розумію. Що це таке? Що ви кладаєте слово досвід? Поясніть, бо я вже старий тупий, от ви молоді, розумні, поясніть. Досвід, дивіться, ну це певні навики. Тобто ми пробуємо, окей, ми пробуємо, ми набираємося отого самого досвіду. Я не знаю, як сказати це іншими словами, але це, можливо, ті помилки або ті правильні кроки, які ми робимо, які формують певне мислення. І ту, скажімо, той набір знань, які в подальшому можуть бути використані при
тих чи інших ситуаціях. Тобто і досвід, звичайно, варто розподіляти, що він може бути як негативним, так і позитивним. Але маю сказати, що саме Київська мала академія наук і досвід з нею – це був, звичайно, що позитивний досвід. От я хотів зразу, шановну пані Поліну, ще спитати з приводу досвіду і так далі. Мені дуже цікаво, якщо можна, напишіть, будь ласка, ну просто раптом нас послухає, подивиться тих, у кого теж є діти, і вони подумають, що окей, це хороший досвід, як ви кажете. Досвід. То, власне, от як відбувається з точки зору технології? От ви прийшли, що далі з вами відбувається, як ви вибираєте тему, хто з вами працює, як ви її пишете, от це от все. Прошу. Якщо ми кажемо саме про тематику, можливо, будь-яку, просто от на вашому прикладі, як це? Дитина зазвичай обирає сама, по-перше, напрямок, який їй цікавий. Так. Далі вона вже стикається з керівником секції та своїм науковим керівником, і тут вони навпаки намагаються якось, от що мені сподобалося, вони орієнтуються на тебе, що тобі цікаво, намагаються це якось інтерпретувати, якось тебе підштовхнути до цього, допомогти, як можна, як краще. Вони нададуть все обладнання тобі, допоможуть співпрацями з університетами різними, також з різними лабораторіями. І це дуже крутий досвід. Також з приводу там різних також конференцій, тут теж саме допомагають наукові керівники та їхня взагалі підтримка і допомога шалена просто. Оскільки я захоплююсь ними. Вони можуть сидіти до самої ночі, вичитувати ці роботи, якось допомагати, просто аби в тебе все вийшло. Цікаво. Якщо хотів би додати ще такий момент з приводу підтримки, важливо було б зауважити те, що дійсно, от навіть з власного досвіду, можу сказати, що перші кроки були, звичайно, що як написати наукову роботу. Оце цікаво. Що це таке взагалі? Це 8 клас, там ти ще толком не вмієш писати там десь суперграмотно. Потрібно писати наукову роботу, яка оцінюється по різним складовим, в тому числі на помилки, звичайно, що на контекст. Ну і третій пункт, третя складова – це саме була контрольна робота. Але як це зробити? Виникає це саме тяжке питання. Саме тяжке – це навчитись. Навчитись цьому розпочати. І в цьому ж, звичайно, що самому це нереально зробити. Але є штучний інтелект, і чат-GPT-шечка пу-пу-пум, і тобі зразу роботу видав. Всі такі кажуть, боже, геніальна дитина, як же ж ти так одразу? Я жартую. Але все одно так. Але в наш час тоді ще було, скажімо так, в прямому сенсі, в наш час. Такого ще не було. Як мені це подобається? В наш час. Наш час. Пане наш Романе, окей, з вас буде політик. Сто подобається. Наш час такого не було. Дякую. І звичайно, що в цьому в будь-який момент можна було звернутися саме до наукового керівника. І в будь-який час, звичайно, в рамках розумного, два ночі турбувати людину не потрібно, але в будь-який час людина відповість, бо вона зацікавлена в тому, щоб ти отримав якомога кращий результат. Тобто не лише, як, наприклад, ось тільки мені потрібно це і все, а людині, там, науковому керівнику це не потрібно. Це, скажімо так, інтерес. Інтерес, в першу чергу, також Київському академії наук, щоб діти подальшому несли розвиток, розвивали цю країну. Тобто це основна, я так сказав би, місія Київської малої академії наук. І велика дяка науковим керівникам, які будь-який час готові допомагати. І вони не будуть дратуватися від того, що ти там 10 разів можеш задати одне те саме питання, якщо тобі щось не зрозуміло. Бо це нормально. Це наукова робота, це не кожна доросла людина може насправді написати, а тим паче, там, розпочинаючи там, з 9-10 класу, це тяжко. Ось, але, чому? Тому що часу нема? Ні, часу якраз таки вдосталь, але бажання нема. Бажання? Якби не було бажання, там би нас не було. Тоді в чому проблема? Чому саме з 9-10 класу? Ми знайомі, що з 9-10 класу вже можете призові місця претендувати, чи що? Так, зазвичай всі розпочинають якби ось такий промежуток. Я з 8-го, наприклад, починав теж, тому мені цікаво, коли починав. Насправді меншість розпочинає з 8-го, це так. А коли всі в основному починають? В основному з 9-го. Серйозно? 9-й, 10-й. Взагалі хтось приходить в 11-му класі. Да. А толку-то вже в 11-му? Вже все? Вже так вже старічок, та що ти прийшов? Іди вже. Варто, все, звичайно, да? Щоб, на мій погляд, варто приходити саме з раннього віку. Щоб якраз отримувати той самий досвід. Крок за кроком, щоб
ну, стати. Тоді у мене пропозиція, якщо можна, розкажіть, будь ласка, про свої роботи, якими ви займалися, тому що це ж теж цікаво. Хоча от я от помічаю, що, звісно, у вашого покоління дуже популярне слово екологія, да? Так. Я так розумію, всі хочуть про екологію говорити. Ну, тренд зрозуміло, звідки це йде. Ну, давайте з вас, пані Поліно, розпочнемо. Яка у вас робота, про що у вас було все? Як вже я казала до цього, моя робота стосувалася саме забруднення повітря. Так, і мене ця тема надзвичайно зацікавила, і в нашій країні почалася війна. Є така історія. Як виявилося, війна почала впливати на забруднення нашого повітря. Я вирішила взагалі проаналізувати, як, чому і так далі. Так. Також у мене ще є декілька робіт. Друга моя робота, яку я вже буквально завтра буду представляти та захищати, стосувалася вже саме, як захистити наше населення від забруднення повітря та взагалі, як воно впливає. Вбити всіх росіян, як вам пропозиція? Ладно, я жартую. Ні, я не жартую, але це трошки інша тематика, звичайно. Ну, щоб вони не забруднювали нам повітря, де логічно. Просто і ясно. Ладно. Ні, так цікаво, до яких ви висновків, ну, якщо так дуже коротко самарі прийшли. Якщо дуже коротко, то, як виявилося, війна впливає на забруднення нашого повітря, а саме впливають не ракетні обстріли. Артилерійські обстріли, в першу чергу. Да? Впливають саме пожежі від цих обстрілів. А, ну да, і це теж. Оскільки під час пожежі викидаються всі ці забруднюючі речовини, які також можуть впливати на здоров'я наших громадян. І що робить? Що робить? От хороше питання. Да. От питання хороше. І я протягом минулого року достатньо часто з ним зустрічалася. Що ж робить? Так от. Дані забруднювачі призводять до захворювання серцево-судинної та легеневої системи. Я вирішила розрахувати взагалі, ну, які збитки це нам несе. Та що ж робити? І, Вибач, не можу не спитати, а як рахувала? Тобто, ну, я просто не уявляю собі, як ці збитки зараз можна порахувати. От як, ну, на основі чого? То понятно, що, наприклад, там вигоріла вся Кінбурнська коса, це просто треш. Чи Жерелгач повністю вигорів, я не знаю, як це відновлювати, от якщо чесно сказати. І що з цим робити? А як це вирухувати? Вираховувати ризики для здоров'я? От шкоду, як це вираховувати, да. Ми знаємо, типу, вираховувати розумі трав, звідки ці пожежі, куди несло дим, чи що? Просто поясни, правда, так цікаво. Так от, стосовно, як вираховувати захворюваність серед населення. Ладно. Я вже другий рік співпрацюю з лабораторією якості повітря. Так. Це державна установа імені Мерзєєва, Національний університет медичних наук України. Угу. І вони мені з приводу цього дуже сильно допомогли. З приводу оцінки якості повітря, оскільки в них знаходиться референтне обладнання, за допомогою якого можна провести точний моніторинг. І потім за рахунок цього точного моніторингу ми можемо вирахувати, як це впливає на здоров'я наших громадян. Прикольно. За допомогою спеціального додатку. І що? Які результати? Сильно впливає? Достатньо сильно. Війна і забруднення повітря загалом дуже сильно впливають на наше здоров'я. Кисло. Але це можна виправити. Вбити всіх росіян, знову ж таки, так? Це можна виправити от просто якимись елементарними заходами, як інформаційними, так і певними медико-екологічними. Ми можемо просто от звичайні, я думаю, ви багато читаєте стосовно того, як закрити вікна, випити води, зробіть вологе прибирання. Це також достатньо гарна річ. Але, окрім цього, потрібно впроваджувати і інше. Наприклад? Такими прикладами елементарними, можна сказати, ну, такими швидко впровадженими, називаємо це так. Це, по-перше, просвітницькі кампанії. Ага. Чомусь ми не звертаємо увагу на те, чого ми не бачимо. Ну, ми ж не бачимо, що повітря забруднене. Не дивись нагору, про це цілий фільм зняли свого часу, пам'ятаєте? Ми не бачимо, що це повітря, що повітря забруднене, що воно якось може на нас впливати, і нас це наче не турбує. Загалом. Та порівняння з тим трешем, який коїться, думаєш, да вже фіг з ним, з цим повітрям. Да. Да. Але насправді це не так, і потрібно якось взагалі акцентувати на це увагу саме молоді. І вона може вводити якісь класні рішення. Також ну, треба проводити це як в школах, так і можна в дитячих садочках в якості якихось ігор можна, щоб їх зацікавлювати, і потім вони також будуть це ходити, розповідати батькам, і батьки стануть задумуватися про це. Ви б, кстати, не вивчали японський досвід от тих всіх речей, про які ви говорите? У японців просто колосальний досвід. Виявляють собі розмір, як у них мало територій, які були великі міста. От у них Токіо якого розміру, скільки там людей живе, який у них, до речі, колосальний досвід от того, що ви говорите. Як боротися з от тим трешем, коли у тебе гігантський мегаполіс,
де, ну окей, нема бойових дій, але ви розумієте, чи Сеул какой-нибудь. Це так просто я в голові згадую, що, по-моєму, у них дуже, дуже прям вважається передовий досвід, от саме те, про що ви говорите. І також ще одним з методів боротьби це є як інформаціювання деяких там закладів освіти, наприклад. Стосовно шкіл. Ну, зрозуміло, тепло, фізкультура, дітей куди? На вулицю. Правильно. Правильно, щоб дихали свіжим повітрям. От, я б так вважаю, правильно. Не сказала б, що це принесе якісь гарні результати, якщо повітря забруднене, і ви відправите цих дітей там дихати цим повітрям. Тому, а якщо воно постійно забруднене, якщо на вулицю не виходить? Воно не постійно забруднене. Ну, добре. Тому якось слід інформувати саме адміністрацію школи, задля того, щоб вона могла провести також уроки фізкультури, наприклад, в залах. І не піддавати дітей забрудненню повітря. Окей, зрозумів. А ви, пане Романе, в чому ваша робота вже така, звісно, в ваші часи, як ви сказали. І що ж була робота в ваші часи? Ну, варто розпочати з того, що і по сьогоднішній день ця робота залишається актуальною і залишатиметься актуальною. Значить, власно кажучи, з чим пов'язана ця робота? Робота пов'язана з аквакультурою. Та аквапоніку. Аквакультура, ух ти, цікаво. Аквакультура та аквапоніку. Не гідропоніку, а аквапоніку. Аквапоніку, так. Аквапоніку, окей, так. Значить, власне, в чому питання? Стикнувшись з такою, скажімо, непомітною проблемою, але надмірно важливою, а саме вона полягає в тому, що, ось, уявімо, є рециркуляційна аквакультурна система. Тобто, так. Що це таке, простими словами? Так, будь ласка, якщо можна. Простими словами, це басейн, так. В якому вирощується риба, в повністю контрольованих умовах. Так, тобто, окей, уявив. Корми, садок там якийсь. Відходи. Ну, уявив, ну. Так, але дивіться, садок – це саме у відкритій водоймі. Так. Тобто, там якісь там море, наприклад, і там в море воно вирощується. Ну, чи озеро. Або яке озеро, так. Ну, так, тобто, так, так, так. А тут саме закрита, повністю закрита. Тобто, наприклад, не буде летіти якась там тічка, да? І ага, не залишить свій слід. Так, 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 так. Тобто, це важливо, бо птахи, вони також є переносчиками всього, що можна. Переносчиками всіх хвороб, які бактерії, можуть негативно вплинути. Окей. Так. Саме тому в цьому і полягає особливість рециркуляційної аквакультурної системи, тому що вона повністю закрита і повністю контролюється людиною. Але, в чому було саме питання роботи? Відходи. Тобто, риба ж знаходиться в воді. Угу. Звичайно, що вода протягом певного часу зливається. Але зливається куди з цими відходами? Ну, звичайно, ніхто не задається Дніпро, питання. Дніпро, як водиться у нас все зливаючи, куди? От куди вона зливається? Тобто просто або там якісь певні каналізації, або, ну, тобто зрозуміло. Про це ніхто не думає. Але завжди ж можна використати більш продуктивно те, що в нас є. Наприклад? Наприклад, побудувати певну теплицю. Наприклад, так. Нехай це будуть теплиця з помідорами. Нехай будемо так, візьмемо за приклад. Теплиця з помідорами. І ось уявімо, що ось ця вода, ага, яку ми можемо не просто зливати, а можемо давати саме як удобрення до рослин, ага, і вони будуть в першу чергу, бо для них, якщо для нас ці всі ці рештки – це шкода, да? То для рослин це навпаки. Всі ці фекалії, вони є надмірно важливими. І вони роблять самі ці продукти більш ціннішими. А як ви порахували витрати? На те, щоб цю воду доставити так. До цієї води? Поруч, максимально поруч можна побудувати. А-а-а. Максимально поруч, звичайно. Mm-hmm. Прикладом такого є Акватоворганік в Київській області. Тобто у них така система вже існує. Ось, і, тобто ось знаходиться сама рециркуляційна аквакультурна система, підприємство, і поруч вже будується теплиця масово. Тобто, і це, як на мою думку, є максимально ефективним використанням. Але в чому ж полягає питання? Потрібно це поширювати. Поширювати, регулювати, вносити зміни до закону про аквакультуру від 2016 року, якщо не помиляюсь. Тобто регулювати це на державному рівні. Звичайно, що, можливо, зараз це не є питанням дня і не на, ну, на сьогоднішній, але все одно це продовольчі питання. Це продовольчі питання, і ми з тим зіштовхуємося кожен день. І люди мають їсти здорову їжу. Тобто і в цьому якби була, і залишається, не тільки було, а й залишається актуальність, на мій погляд, цієї роботи.
Ну, цікаво, особливо, да, ви так красиво це. Ну, да, в принципі, рибу ж там можна вирощувати по-різному, ви праві. Ну, так, звичайно, є різні, так. Ні, ну, це цікаво, чому ні. Насправді, звісно, в Україні, я думаю, будуть, ну, ми з вами про це в другій половині поговоримо, як ви бачите, наше майбутнє нашої країни, бо нам, звісно, прийдеться придумувати дуже високотехнологічні речі, інакше нам не вижити, простими словами. Давайте скажемо відверто, тому такі речі, це дійсно дуже важливо. От, до речі, велике питання. От ви себе науковцями вважаєте, чи це все-таки скоріше просто, як ви правильно сказали, досвід просто правильної обробки інформації, вміння формулювати якісь ідеї і так далі? Чи от ви самі науковцями себе вважаєте? Давайте з вас, пані Поліна, розпочнемо. Ну, прям науковцем я себе не можу вважати. Скоріше, це початкові стадії, можна сказати, науки. Початок чогось такого великого. І далі я б хотіла, звісно, вже бути прям дорослою науковицею. А якою професією ви себе бачите? Ви вже визначились? Бо я, наприклад, років до 20 взагалі таких собі ідіотських питань розумних не задавав, точніше, яким стати. От мені цікаво, чи ви собі задавали? Так, я вже визначилася, і в цьому насправді мені допомогла саме мені допомогла визначитися в професії лікаря. Отак. Мене зацікавило саме здоров'я людей, дуже сильно зацікавило. І мене цікавило, як би їм допомогти, як би що зробити, задля того, щоб просто людям стало краще, можна сказати. Що ви за 7 років, потім, коли поступите в медичний, ви настільки задовбетесь, що людей зненавидите. Це нормальний шлях лікаря. Відкрив секрет. Я жартую. А яким саме лікарем ще не думали, чи просто поки лікарем? Ні. Але хотілося б також пов'язати потім в майбутньому якось медицину та науку. Цікаво, так може вам в якусь медлабораторію там піти, якось працювати? Ну, я серйозно кажу, це ж є дослідження. Не про скажу саме лікарем працювати, можна бути дослідником там, людського так. здоров'я. Ну. Хотілося б якось в цю сферу піти. Винайдете якусь фігню, там, щоб можна було вживляти чіп мозок, і ми всі перетворюємося на кіборгів? Ні. Чому ні? Зате всі здорові будуть. Але ж так не цікаво. Ах, не цікаво. Людина як ви ставите до штучного інтелекту, пані? Ставлюсь до штучного інтелекту так достатньо специфічно. Але ж він може рак одразу діагностувати на 99%. Лікар ніфіга цього не зробить живий, а він то зробить. Ну, у штучному інтелекті, ну, з однієї сторони, він якось спрощує життя всім, здається. Стосовно картинок, які малює штучний інтелект, так, це, звісно, круто. Це я сама використовувала навіть. Наскільки це круто, ага. Да. Але стосовно будь-якої інформації, вона якась така суха, нежива, якась, ну, дайте йому ще 2-3 роки. Я, от ми з вами Але продовжимо. Але все одно вона не може замінити думки людини. Правда? У кожної людини є своя думка. А у штучного інтелекту її нема, нічого оскільки страшного, в ньому... У нього будуть думки всіх людей, які ми самі ще й в нього загружаємо. Але ж в ньому підгружено тільки те, що є в інтернеті, і все. А ми ж не підгружаємо хочу прям всі свої думки в інтернет. Хочу я вас розчаровувати, пані Поліна, які зараз ідуть дискусії з приводу того, що може бути в штучному інтелекті, і хто туди що загружає. Ви ніколи, до речі, собі не задавали питання, чому зараз компанії-розробники штучного інтелекту всі різко стали міняти юрисдикцію? І намагатися перебувати, наприклад, не в Сполучених Штатах Америки, а в якихось там островах, де ніхто нічого контролювати не буде. Як ви думаєте, чому? Щоб не бути притягнутими до відповідальності. Конечно, тому що тоді можна заврати, що хочеш, і ставити будь-які завдання, і тебе ніхто не проконтролює. Тому я б на вашому місці очень даже і спугався. Тому що ми дуже старі скоро помремо, а вам в цьому світі жити. А ви, пане Романе, у нас ким збираєтесь бути? Я хотів спочатку з відношення саме до штучного інтелекту, звичайно, що це прорив. Але якщо навіть згадати фільми, то закінчується це все не найкращим чином. Да. Може, брешуть в фільмах. Такі, як я, старигани сидять, можливо, і вас лякають спеціально. Ви знаєте, в чомусь тут є все ж таки доля правди, але, на мій погляд, штучний інтелект, звичайно, що він дає можливість автоматизувати певні дії, спростити. Тобто, якісь джерела, дійсно дає можливість тобі швидше виконувати ті чи інші функції. Але в той же час штучний інтелект вже на сьогоднішній день забирає певну роботу у людей. Тобто, і відповідно потрібно буде вирішити іншу проблему. Проблему безробіття, звичайно, що вирішувати. Бо, наприклад, ті ж самі люди, які що зараз, там, до прикладу, йдуть на програмування. Ну, з власного такого, в принципі, досвіду, знайомі, ось ідуть на програмування. Так. Ось вони вчаться робити код. Звичайно, код напише машина, окей. Код, звичайно, код напише машина. А тоді питання, а
завдання, хто їм буде ставити. Просто тоді питання, що треба не 20 кодерів, а один конкретний, хто може це дати команду. Питання буде конкуренції. Це. Тобто, звичайно, що новачку буде в рази тяжче стати тим самим єдиним, хто міг би давати ті чи інші завдання. Розумієте, що це ваше майбутнє, от першу чергу? От людям, які вже, от це вам прийдеться з ним конкурувати. Я зараз не те, що там жартую. І, до речі, яку б сфері не обрали. Медицина – це одна з тих сфер, де, до речі, я вам гарантую, штучний інтелект – це буде один з... Ну, просто я знаю, в мене кілька людей моїх знайомих працюють в Америці в цих конторах. Це те, в чому чи не найбільше працює штучний інтелект зараз. Повірте, от лікарі – це будуть одні з... Вони-то нікуди не дінуться. Але, ну, уявіть собі, яка у вас буде конкуренція, коли з вами буде працювати не, ну, от, от ви коли кажете, спрощує процеси, я думаю, воно не просто спрощує процеси, воно намагається, по суті, підмінити людину. Воно цього, забирає людську індивідуальність та взагалі креативність і якісь людські функції. О. Воно якось робить так, щоб люди деградували. Чому деградували? Оскільки, ну, ти не будеш думати, як тобі зробити те, написати так ось це. Це ж механічні процеси. Чому, от, дивіться, от, наприклад. Ви просто нажали кнопку. От ви лікар, прийшов до вас людина з якоюсь абсолютно непонятною байдою. Приносить вам купу аналізів. Ти дивишся на неї, ну, непонятно, що за фігня. А ти такий, тинь, сунув, он тебе. Ну, клас, а ти кажеш, о, добре, тоді пійте цю пігулочку, пу-пу-пу-пу. Це що, робить вас тупіше? А в чому тоді розвиток людини як лікаря взагалі продовжується? Ну, лікар – це така професія, в якій постійно треба розвиватися, треба. Та саме вдосконалюватися. Треба. А якщо тебе замінить штучний інтелект, а який сенс далі розвиватися? А, хороше питання. Зате всі будуть здорові, живі, одразу діагностувати будь-яку хворобу, чітко прописати анамнез, прописати деякі пігулочки пити. Хіба це не плюс? Прийшла людина, а штучний інтелект тобі зразу визначив, що там в зародиші, що у тебе буде рак в такому місці. Погано? Так, але дивіться, звичайно, що штучний інтелект, він буде працювати по шаблону. Він не буде мати особистісного підходу. Тобто, а за чим йому особистісний підхід? Бо, можливо, ситуація може бути складною. На перший погляд вона може здаватися легкою, але насправді може бути складною. І саме для цього потрібна людина, яка може висвітлити ту чи іншу проблему. Поки що. Ну, поки що це так, але... З ким ви плануєте бути, пане Романе? Ви вже визначились? От скажіть, будь ласка. Ну, тяжко сказати, дипломат? Насправді. Але хотілося б пов'язати саме... Шпіон, може? Ну, кімон, хотілося б пов'язати своє життя саме, скажімо так, з цією країною, в першу чергу. Бо для себе я зробив вибір, що потрібно залишатися, потрібно... Не поїдете? Це ні. Наступне було, до речі, ні. Питання. Ні, мені вже 18 років, тим паче, що... Саме время. Вже все. І насправді навіть не було там думки виїжджати чи залишатись. Була думка лише залишатись. Тому що чітко розумієш, навіть як розпочались, не хотів би, звичайно, приходити до цієї теми, але... Це головна тема наша. Але так, да, це проблема дня, скажімо так, і не тільки дня, а взагалі сьогодення. Але чітко розуміючи, наприклад, що от навіть там з 9 класу я розумів, що я хочу залишатися в цій країні, я хочу нести якусь користь. Не якусь, а конкретну користь, скажімо так. І коли все це розпочалось, і я дивився на те, як масово люди десь почали виїжджати, хто куди, незрозуміла якась паніка, я розумів, що я не хочу змінювати своє життя, їхати невідомо куди, я хочу залишатись тут, бо я маю намір робити тут. А є ваші однокласники чи однокурсники, до речі, які виїхали? Звичайно, є. Взагалі дуже багато, хто, знаєте, хто куди, хто в ліс, хто по дрова. Я маю скільки приблизно, от згадайте, от скільки, от, ви теж згадуєте, скільки. Ну, скажімо так, якщо казати про саме в інституції, саме з моїх однокурсників, ну, то це вже було ті люди, вже які залишились більшість. Тобто, там, а от зі школи, окей, уявіть. Зі школи, насправді кажучи, що є цікавим фактом, більше виїхало дівчата, ніж хлопців. Хлопці якось залишилися, дівчата виїхали. Ну, от скільки приблизно з твого класу, коли минулого виїхали? До половини. Можливо, так. Кисляк. А у тебе? У мене третина від класу. І це типу з концями? Да. Тобто не таке, що виїхали, повернулись, ні, просто виїхали і все? Да. Так. Тому це, звичайно, є проблема. Ой, чесно кажучи, жахливі цифри, звісно. Але третина це живі класу, цифри. Да. Так. Тобто це людей 10-15 десь, так? Да? Ну, більше 10, да. Ну, близько. У мене 11 десь, 12. Да, так. Весело. Це, звісно. Ну, раз ти на кім мовчишся, то я так розумію, що це буде пов'язано чи з публічною сферою, скоріш за все, там, політика, міжнародка, дипломатію. Хотів би піти? Знаєте, це ось як ми відразу вступили в університет, перше, що нам сказали, хочете бути дипломатом?
Всі так переглянулися, подивилися друг на дружку. І нам сказали, ніколи не кажіть, що ви хочете бути дипломатом. Чому? Бо вас будуть закльовувати, за вами будуть спостерігати максимально. І будуть дуже-дуже прискіпливо відноситись. А що треба казати? Я хочу ларьки на ринку шаурму продавати, чи що мені потрібно, цікаво в кіно? Ну, дивіться, це цікавий підхід насправді, але так відбувається, що потрібно, скажімо так, звичайно, що кожен, мені здається, хто вступає, по більшій мірі, має цю мрію. Але дойти до цього етапу надзвичайно складно. Це не просто одна сходинка, це сотні сходинок. Профільний інститут для цього. Так, профільний інститут, але все одно конкурентність. Не всі, хто вступають, можуть претендувати, бо, наприклад, на одне місце 100 людей. 200 країн в світі. 200 країн. Куди-то там можна потрапити, ні? Але дивіться, ну, 200 країн в світі, але ж давайте розпочнемо з того, що не в кожній ми маємо свої представництва. В якихось країнах ми маємо більше представництва, в якихось менше. Якщо казати про наші наміри, саме те, що казав Дмитро Кулеба, те, що ми маємо розширювати наші дипломатичні зв'язки, зокрема в Африці, то, ну, не тільки в Африці. Ти готовий в Африку їхати? В Африку, як кажуть, ніхто не хоче їхати. А чому? От мені цікаво. Чим вам Африка не країни, водила? Вважається країнами третього світу, але безпосередньо хтось це має робити. Або якого світу важливо. Країна вже тепер? Ми? Ми. А як би ви відповіли на це питання? От дипломат, бачиш, не хочеш відповідати на прямо поставлене питання. Ні, ми звичайно, не є країну третього світу, бо ми, звичайно, ми маємо технології передові. Давайте навіть згадаємо ту ж саму Дію. Тобто, якщо це для вас така тема, ну, тобто Дія, наприклад. Ми телефони випускаємо? Телефони ні, але... Які технології у нас є першого світу, друже, скажи, будь ласка? Дивіться, технології саме у нас, проблема в тому, що у нас немає певного виробництва. Але в нас є кадровий ресурс. Наші люди, якби ми організували, наприклад, всередині країни наше власне виробництво, якби ми заохотили наших людей працювати всередині країни, на нашу країну, а не стимулювали б їх тим, щоб вони виїжджали за кордон, не працювали на інші корпорації, тобто тоді було б інше питання. Тобто, розумієте, саме головне, людський ресурс у нас є. Але поступово, крок за кроком, ми трішечки його нівелюємо. Нівелюємо, так, втрачаємо. Це людський ресурс, який, до речі, ну, є потужним в Україні. Тобто, і це можна спостерігати не тільки в Київській малій академії наук, яка готує таких фахівців в різних сферах, бо безліч підрозділів, які готують тих чи інших майбутніх, скажімо так, науковців, фахівців своєї справи, але і, зокрема, і в інших сферах. Тобто, просто питання в тому, що як в нашій державі на сьогоднішній момент, попри складні умови, зробити так, щоб люди були зацікавлені залишатися всередині країни. Ось це саме основне питання. Погоджуюсь на 400, до речі, відсотків без жартів. До речі, пані Поліна, от мене до тебе буде велике питання. Ви, звісно, мене трошечки дуже сильно прям шокували тими цифрами, що реально по третині половині класу виїхали, причому з кінцями виїхали, я так розумію. Це жах. Насправді, це жах. Ну, ким заміщати цих людей? От якби, наприклад, викликав би вас, шановна пані Поліна, сказали, от, пані Поліна, що зробити, щоб ваші однокласники повернулися? Що б це могло бути? От що держава там чи хто там має запропонувати, щоб вони сказали, все, вертаємося? Я не знаю, що б можна було запропонувати людині, оскільки якби це більш залежить від їхнього ставлення взагалі до війни, загалом до країни і так далі. І взагалі, чи є бажання у них тут залишатися. Як і сказав Роман, теж людина більш зацікавлена працювати за кордоном, виїжджати і працювати на великій корпорації, хоча не дивлячись на те, що у нас справді дуже крутий як і кадрова частина, так і сировина взагалі в плані роботи. Тобто, якби ми це просто якось почали більше розвивати, саме краще в плані... Краще роботу ти пропонувала, давати робочі місця. Ну, це ж все одно все залежить ще й від людини. І ну, що треба зробити, щоб умовно 17-літний, от окей, хорошо, уявімо собі, 11 клас, ти, да? От там виїхали твої там однокласники минулому році, наприклад, да? От зараз вони закінчать школу, окей, умовно там, дай Бог, що там, от наступний рік припиняються бойові дії. Що має зробити країна, що в першу чергу, щоб ця дитина захотіла повернутися там в своїх Німеччини, там, Нідерландів, Британії, чи де вона там сидить? Уже ж доросла, все, тобто батьки хорошо, окей, батьки хотіли уїхати, ну окей, це ваш вибір, але нам же ж треба молодь повертати, от що для цього треба зробити, з вашої точки зору? З моєї точки зору, особисто для мене це перш за все, ну, наш народ, взагалі, українці, вони просто якісь дуже мегапозитивні, я вважаю, просто. Ми? Да. А ви в курсі, що ми на першому місці по індексу горя, по всій цій фігні, що ми не дивлячись на війну? Люди продовжують жити, люди продовжують розвиватись, якось іти до більшого. І саме це, напевно, і є достатньо крутим в нашій країні.
І особисто мене саме це зацікавлює. І те, що тут є великі можливості для розвитку. А в Німеччині нема. Ну от розумієш, що прикол. Звичайно, що можливості є. Так, якщо можна, я хотів би вставити таку ремарку, що, на мій погляд, якби все ж таки, не так, не якби, а коли, краще сказати, коли війна закінчиться, то мені здається, більшість людей самі віднайдуть бажання повернутися. Бо, звичайно, чому? Проста відповідь буде. Тому що, звичайно, що в гостях, як то кажуть, добре, але вдома завжди краще. А чому ти думаєш, вони за 3 роки умовні, наприклад? Які? Не звикли? Ну так, да, не стали вважати це своїм новим домом. Людина звикає отак, дуже швидко. Так. Оп, і ти вже. Ви знаєте, я вам так скажу. Мені доводилося, в принципі, навіть ось поки навіть там минулий рік був, досить багато відвідати різних країн, європейських країн. І я скажу так, що жодна з них не може замінити того комфорту, який є в Україні. Не може. Ну, от, я з тобою погоджуюсь, але 6 мільйонів людей, чи скільки сім, які сидять там, з тобою не погодяться, розумієш? От що їм казати, щоб вони повертались з твоєї точки зору, розумієш? Щоб повертатися, дивіться, ну, звичайно, що в першу чергу, це закінчення війни. По-перше, варто сказати, що те, що взагалі кожен з різних причин виїхав. Хтось боїться небезпеки, хтось зрозумів, що йому тут втрачати нічого, тому він знайде для себе кращі перспективи там. Ось. Тобто, потрібно, звичайно, що всіх задовольнити вже не вийти. Але більшу частину все ж таки можливо повернути. Для цього потрібно, саме головна умова, на мій погляд, це завершення конфлікту. Завершення конфлікту, мир, тобто, і звичайно, що тоді люди будуть повертатися. Якщо будуть відчувати безпеку. А от мене молодь більше це цікавить, дивіться, бо я скажу відверто, якщо там, наприклад, виїжджають люди більш похилого віку, це погано, але ми це переживемо якось. От коли їдуть, от те, що ви говорите, школярі 11 класу чи студенти там першого курсу, от це реально прямий вистріл нам в голову своїй нації, тому що ви є, власне, ті, хто там зовсім скоро. І от мені дуже цікаво, що, ну, я не знаю, може держава має там цікавити якимись там робочими місцями, ну, хоча, знову ж таки, першокурсник, робоче місце, яке ти їм робоче місце не даш. Ну, давайте відверто скажемо, рановати, що робоче місце не давати, таке, яке там от прям може зацікавити. Може, якісь там пільги на навчання. Що могло би заохотити, наприклад, студента, навіть якщо батьки хочуть залишитися в Німеччині, щоб він все сказав, все, до побачення, я повертаюся, а ви лишайтесь, якщо хочете. От що це? Пільги на навчання, пільги на проживання, там, наприклад, щоб там тобі держава оплачувала проживання, чи що це має бути? Стипендія велика, ну, якісь речі, які мають молоду людину дійсно мотивувати повернутися. От поставте себе на місце, наприклад, вас би батьки вивезли в Німеччину. От ви зараз би не тут сиділи, а в Німеччині. І вони сказали, доченька, іди в Боннський університет. А ти скажеш, ні, мама, Київський університет хочу. Що б це мало бути, щоб ти захотіла поїхати в Київський університет? Для мене, ну, Київ – це реально для мене саме те місце, де я хочу жити. Це місце, в якому я хочу розвиватись і якось також розвивати його. Тому я взагалі не уявляю своє життя взагалі за кордоном. Тому я в будь-якому випадку поїхала б знову назад додому. Мене цікавить саме можливості, напевно, які дає саме Київ і взагалі наша країна. Тут достатньо така гарна площадка, можна сказати, але для розвитку. Повітря, да? Я пам'ятаю. І тому я б хотіла більше саме тут залишитися. З приводу дітей, як їх зацікавити, ну, кожному своє. Особисто, якби я була на місці цих дітей, в більшості це просто дає дуже сильні емоційні якісь негативні емоції. Так, що ти маєш на увазі? Поясни, будь ласка. З приводу обстрілів, ну, я думаю, кожен з них відчуває певний страх. Це нормально. І на деяких це створює надзвичайний тиск, через що вони і покинули країну. Тому, на мою думку, це єдине, це реальне завершення просто воєнного конфлікту. І людину саму потягне просто додому. Ага, от так. Тобто ви вважаєте, що принцип... От, як я думаю, вони і зараз хочуть додому. Але все-таки страх. Ну, так, щось прилетить. Цікаво, добре. Ну, от тоді в мене ще питання, яке от прям дуже цікаве. От, от ви особисто, ви готові до того, що війна, ну, бойові дії можуть припинитися, а от війна, як така, не закінчиться? І що це буде заворожений конфлікт, який буде час від часу вибухати? Ви готові жити в такій країні? Ну, от як Південна Корея, подивіться, які 80 років мають, по суті, лінію фронту. От багато хто про це забуває, що Сеул знаходиться в 20 кілометрах від лінії фронту. Туди артилерійський снаряд може отак долетіти.
Без проблем, будь-яку секунду. Ну, живуть. От ви цікаво, ви готові жити в такій країні? Чи вам буде страшно? Якщо казати, чи ми готові жити в країні, де буде конфлікт заморожений, але він може знову спалахнути. От будь-яку секунду, отак. Топ, і опять тут, давайте повернемося до самого початкового питання. А зараз ми живемо в країні, де може в будь-яку секунду так само. Ну, друже, ми всі сподіваємося, що все-таки рано чи пізно це закінчиться. Так, дивіться, закінчиться. Все, що має початок, все має кінець. Це однозначно. Ну, такі філософські, так, да, я бачу, да, да, так, буде філософія. Але, звичайно, що все має наслідки. Все має наслідки і, давайте казати прямим текстом, післявоєнна країна потребуватиме титанічних зусиль кожного з нас, в першу чергу. І казати, якщо навіть повертатись до теми про заохочення, тобто там високі стипендії, на жаль, це буде... Недостатньо. Я б навіть сказав, недостатньо, розумієте, певною мірою неможливо. Бо, по-перше, все, ну... Денег нет. Гроші будуть питанням, потрібно відбудовувати країну. І згадаємо будь-який приклад будь-якої країни, яка чи то виграла, чи програла війну, завжди є певні втрати і завжди потрібно чимось жертвувати. Це потрібно враховувати, що потрібно, як то кажуть, звичайно, підтягувати пояски і намагатися працювати саме на країну. Не кожен на це готовий, але будемо сподіватися, що більшість все ж таки цього будуть дотримуватися і прагнутимуть цього. Але все ж таки інше питання, чи готові будуть жити? Я думаю, що так. Я думаю, що так, що будуть готові. В будь-якому випадку, ті, хто знаходяться зараз, будуть. Ті, хто будуть повертатися, думаю, певною мірою також так. Звичайно, що те, що я казав раніше, що, на жаль, 100% того населення, що виїхало, вже буде неможливо повернути. Але, принаймні, більшу частину буде можливо повернути. І, як ми вже зауважували, що елементарна умова – це саме завершення, щоб люди відчували безпеку. Щоб не прокидалися о 5 ранку, 4 від того, що там десь вибухи, там десь спалахи, там ПВО працює, ще щось. Тобто... От і хто з твоїх однолітків, скажи мені, будь ласка, так добре розбирається в видах ППО, як український, так, які можуть... Давайте... О, Петріот, а це сам ті, о, це гепардик, а це вже зушка фігачить. Дивіться, тут взагалі не варто про це казати, тому що все ж таки... Ну, тому що це така інформація, що, в принципі, немає, мені здається. Ні, я ж не кажу, де, я просто так. В цілому кажу, де. Що, чую. Ну, мене просто знайомі твої однолітки, які вже так стоять, я на слух уже виправляю. Там виход, там приклад, клас. Потрібно мати такий специфічний слух. Та ти сам, так. Я думаю, все чув вже багато разів, що не приміняйся. Ну, якщо так. Ну, так от тож. Так. Де живеш, в якому районі? Святошинський. Ну, друже, тоді я думаю, ти чув все. Я думаю, у вас там багато чого. Буває досить часто. А ви до пані Поліни, в якому ти районі живете? Деснянський. Бідні діти, йо-моє. Ви якраз живете в тих районах, де самий двір завжди, бо що там же ж клан. Не будемо казати, що там є, але хороше є багато чого. Я от ще хотів наостанок спитати. Може, якесь дуже таке красиве слово. Що для тебе патріотизм, скажи, будь ласка, таке питання? Патріотизм? Ага. Ну, для кожного це розуміння різне. От для тебе різне. Особисто. От для мене. Тебе. Патріотизм – це не якісь там головні слова, можна сказати. Може, для тебе вишиванку вдягти, там, побільше прапорець собі там. Для мене це просто якесь бажання робити для цієї країни щось більше. Любити цю країну, бажання залишитись тут. От в мене воно дуже сильне, чесно кажу. Я зараз розплачу, це правда дуже красиво звучить, чесне слово. Всім би так. Якось намагатися її популяризувати, саме українську мову, українські традиції, український контент, який у нас, я вважаю, надзвичайно крутий. І взагалі діти, які от зараз Ташман, вона настільки популяризує взагалі Україну і показує, які у нас талановиті діти, що це просто захоплює реально подих. Круто. А для вас, пане Романе? Для мене, в свою чергу, це робити свою справу, не дивлячись ні на які зовнішні чинки, ні на які зовнішні обставини. Тобто відданість своїй справі попри складнощі. І, звичайно, що потрібно залишатися самим собою, підтримувати, не залишатися байдужим до тих, хто є поруч, тим паче в такі складні часи. Тобто
чим можеш допомагати обов'язково. Я не кажу зараз про матеріальну, можна надавати різну допомогу. Навіть іноді поговорити з людиною, це вже може мати набагато більшу цінність, аніж ті ж самі матеріальні блага. Ось. Тому в такий складний час насправді потрібно триматися якомога крепко і не піддаватися ні на які провокації зовнішні, бо завжди пам'ятаємо, що завжди є інформаційні чинники, які завжди хочуть вплинути на думку всередині країни, всередині людей. Бо людина це є, люди це є двигун. Двигун, який спрямовує в те чи інше русло. Ось, тому потрібно залишатися разом, потрібно допомагати один одному і вірити в те, що, звичайно, перемога буде скоро. Ну клас, от я от прямо слухаю вас і зранку згадую, доведу про те, що сьогодні в тисячі чергових 40 чоловіків спіймали, які перепливали річку, і ти думаєш, ну все-таки, напевно, ви все, ну, я ж кажу, у вас цю частину, де ви говорите про патріотизм, треба людям крутити, може хоч трошечки совість прокинеться, а то, знаєш, діти лишаються тут, а хтось тису впливає. Ну, у вас немає, до речі, знайомих без прізвищ, які отак от, ні? Ні. У нас всі залишаються. Але також, ну тут, знаєте, складне питання. Ну, складне, з цією тисою, так, тому що... Треба піранії запускати, не? Там, я думаю, там є підводні течії, які також там не просто ж вибратися звідти. Це ж не все так просто. Ти досліджував питання, так, я бачу. Я так вважаю. Ну, тобто, звичайно, еколог, так? Ну-ну. Так, ну... Це відкритий басейн, верховий, не закритий. Так, це не закрита рециркуляційна система, тому тут відкриті умови і може все закінчитися. І погранці ходять, причому з того боку теж. Так, звичайно. Ну, ладно, це жарти. Ну, в будь-якому разі, бажаю вам успіху, ви реально великі молодці. Побажаю вам, щоб ви просто завжди чітко знали, чого ви хочете, і цим займались. І ніколи не відступали від своїх мрій. Це, напевно, найважливіше, незалежності від... І щоб ви завжди займалися тільки тим, чим вам дійсно хочеться займатися, щоб ніколи не було ситуації, коли ви маєте займатися чимось заради виживання. Окрім, звичайно, служби в армії, то окрема історія, але я це не вважаю за ту історію. Ну, ви розумієте, щоб ви займалися тільки тим, чим вам хочеться займатися. Мені здається, тоді у вас все вийде. Дякую вам дуже, ви дуже круті, успіху вам. І, в общем, будемо продовжувати зустрічі з молодими людьми, тому що, мені здається, не знаю, як вас, шановні глядачі, мене це дуже мотивує. Опять же, після новин про 40 мужиків в тисі. Отже, Поліна Ярифа, нагадаю, учениця 11 класу школи номер 306, і пан Роман Митришин, який у нас зараз студент другого курсу КІМО нашого інституту імені Шевченка. Дякую вам дуже за те, що прийшли. Ще раз успіху, до зустрічі.